Дякую дуже багато людей. Знайомі долучилися, тому що я от дійсно хотів отримати громадянство як можна швидше. Я думаю, що. Ну, я це заслуговував. Знаєш, так. я дуже багато робив для України і роблю далі. Дуже багато років я тут живу. Я хочу бути українцем, уже офіційно знаєш. Отримати оцей паспорт супергероя, який зараз всі бачу з України. О, нічого собі! І я дуже багато людей підключив для того, щоб це зробити і дякувати Богу. Що на початку лютого на мій день народження, майже так. я отримав громадянство. Я дуже пішаюсь, як ніколи, що я українець, тому що я завжди був України в душею, завжди пішався України, але зараз я можу сказати, це я українець. Так, от я стежу за твоїми соцмережами. Ти завжди ну так прагнув цього. А як особисто твої відчуття змінилися, коли ти отримав це громадянство? Особливо, коли такі скрутні часи для України, коли ми боремося власне за існування, от як тобі всередині? Дуже боляче. Ольч, тому що це моя рідна країна. Це країна, котрим я зробив тот амадорщик, який сі бачу. Тому що я завжди кажу, що є два Амадорчика. Є Амадор, котрий жив в Венесуелі, а то кукраїнець. Я більш за все життя живу зараз в Україні, тут 20 років, а там 16, ага. знаєш. і дуже боляче, але я знаю, що я тут знаходжусь і я отримався громадянство не просто так. Я дуже пішаюсь і відношусь з України з повагою. Повагою до того країни, яка мене прийняла. Такі маленькі мрійники, може бути так, котрі там віддав своє серце, віддав все, що я знаю, знання, танці нас. І зараз, знаєш, я ніколи от ці казали, Мадор, почому ти не в'їжджаєш, чому ти не виїжджаєш з України? Я говорю, почекайте, що знаєш, що складна ситуація, ти враз і в'їхав з України. Ні, я буду тут і буду тут до кінця, і буду боротися і робити те, що я можу і не зможу, щоб наша перемога була як можна швидше і щоб захистити демократію нашу країну і Європу також.